Львів, Король Данило. Колишнє приміщення Ощадбанку. А й теперішнє. Тобто Ощадбанк, таке враження вічне. А ми йдемо в напрямку до вулиці Краківської. Але спочатку пройдемо, звичайно, по Галиці. А до Краківської, може, не дійдемо в цьому відео. Підемо по староєврейській. Так, напевно, буде найцікавіше. Майже 20-та. Це братів рогатинців. Знайдемо поки що далі. Проходимо далі. Вулиця Староєврейська. Бачите, дивно, тут вечір, зазвичай ввечері тут має бути все переповнене. Зараз ввечері тут зовсім не переповнене все. Це насправді тепло, навіть я би сказав спекотно. Але. О, там ведмедик білий далі є. Ну, йдемо, подивимося до ведмедика. Все, що лишилось, хіба на білих ведмедів у Львові дивитися. Буває і таке. А дзеркало, біля якого селфі, можна зробити. Yeah, please,
Йдем, то нарешті на ведмедя подивимося. Так що ми? Ведмедя не бачили насправді, йдемо далі. Це, я розумію, торгівля квітами. Це по-дорослому, це по-нашому. Це в пані бізнес. Там не 101, там 1001 троянда. Я по телефону якраз розмовляю. Тут увага встановлені на віддзеркала, треба бути обережним. Так, і подивимось зараз ще, що в реберні. Бо тут ми бачимо, бачите, це ж столи реберні, є вільні столи. Що ж на вході в реберню робиться? Я вільні столи, то й на ході нічого нема. Щоб мало бути черги.